Це самісінький центр Чернігова. Поряд із нами, згідно із картою, щонайменше три найпростіших укриття. Усі вони зачинені та недоступні для звичайного перехожого. Ось тут, наприклад, висить великий замок. На дошці поряд написано, що ключі можна взяти у закладі дошкільної освіти, що розташований поруч. Завідувачка дитячого садочку Надія Милашич говорить, що укриття перебуває в оренді у громадської організації ветеранів АТО. Вони дозволили дошкільному закладу користуватися ним під час повітряних тривог. Як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, одразу відповідальний працівник відкриває сховище, і ми з дітками туди прямуємо. За домовленістю із мешканцями будинку та орендарем, під час повітряних тривог туди пускають усіх охочих, говорить Надія Милашич. За весь час, поки садочок працює з січня місяця, ні один мешканець цього будинку не спускався разом з нами до сховища. А це мікрорайон Шерстянка. Віддалений від центру міста, під час активних бойових дій у лютому-березні минулого року він постійно обстрілювався росіянами. У цьому будинку облаштоване офіційне укриття для громадян. Суспільне знімало його у березні цього року під час перевірки начальником міської військової адміністрації Дмитром Брижинським захисних споруд. Тоді потрапити всередину йому не вдалося, бо відповідальна за ключі поїхала з міста та передала їх сусідові. Того під час перевірки вдома не було. Мешканці сусідніх будинків жалкувалися, що жінка не хоче пускати їх до себе. Погані, що прийшли і потривожили. А хто визначив, що вона зберігає ключ? Ну, ми знаємо, що в неї ключ. Вона Гавріла знаходила, добивалась. Сьогодні укриття відкрите. Пані Ніна, яка відповідальна за ключі, говорить, що відчинила його сьогодні зранку та триматиме відкритим і вночі, після учорашніх новин із Києва, коли троє людей під час повітряної тривоги не змогли потрапити в укриття і загинули поруч із ним від уламків. Зараз на свідку ще. Все, можна заходити. Тут же их сделал ремонт. Это бомбоубежище, как бы относится к нашему дому, зарахован. Наших коштів нашого дома зробили побілку, бо тут же ж трохи порядок наводили, бо тут труби текли. Тут страшне, що було. Бо я утром прийшла і відкрила на весь день, это самое. Потом к вечеру, ближе к вечеру прикроємо, а часов 11 вийдемо, відкроємо на ніч. Тепер усі сховища, незалежно від форми власності, під час тривоги мають бути доступні для усіх людей. Про таке розпорядження оголосив сьогодні начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Ніяких компромісів взагалі. Всі сховища відкриті 24/7. За найпростішими укриттями, тобто підвалами, мають закріпити чергових, а контроль за доступом до спеціальних або ж облікованих сховищ, яких у місті близько 100, здійснюватимуть правоохоронці та рятувальники. І в подальшому кожна посадова особа буде нести відповідальність. Якщо, не дай Боже, приміщення буде зачинено, не буде здійснено доступ і будуть тяжкі наслідки. Заклади освіти та охорони здоров'я, за словами Брижинського, теж мають бути відчинені, але з окремими приміщеннями для сторонніх людей. Термін прильоту ракети в Чернігів 4 хвилини з Подмосков'я. Тому виникає питання, що людині робити, якщо реально обстріл, бігти додому нема часу, є хвилина-дві в найближчу нору і пережити обстріл. Все. Для цього ця приміщення має бути доступне і відкрите. Я цілком підтримую дане розпорядження, адже дійсно бувають різні ситуації, і навіть по собі знаю, що якщо тривога і мені хочеться кудись піти сховатися, то я повністю намагатимуся забезпечити дане рішення до виконання. Протягом наступних 10 днів спеціальні комісії мають проінспектувати кожне укриття в області, що зазначене на онлайн-мапі, і переконатися в його доступності. Про це сьогодні повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чауз. Анастасія Лоза, Наталія Гоман, Олексій Жернов, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини, Чернігів.